Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Показуй. О, всім привіт! Мої зуби 4, зверху 2, знизу 2. У місті Лева, да, синочок? У 8 місяців приїхав, так? 1000 кілометрів за ніч повалив, пацан. Де фонтан? Сину. Синок. Подивись сюди. Подивись сюди. Ти на фонтанчик дивишся? На фонтан, да? Моя зірочка. Оце гримить. Де мама? Наша мама. Де наша мама? Не бачу вже її. Ні коляску, не бачу нічого. Ну вона йде. Наша мамка, наша мама. Ходить мама. Ой. Що це за фонтан? Що це за фонтан такий? Що це за фонтан? Маркуша, Маркуша. Маркуша, Маркуша. Театр опери і балета задіна. Там теж щось красиве, таке гарне. Маркуш, що там, гірки? Гірки, так? Да?